Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні з вами розглянемо такий ось прилад, який називається DP5V. Постачався він в ось такому дерев'яному кейсі. І давайте відкриємо його та поглянемо, що у нас тут є всередині. Отож, всередині у нас є, власне, сам прилад, який знаходиться у шкіряному футлярі. Це у нас є навушники, як вони називаються, головні телефони. У нас тут є ось такий мішечок з силікагелем для того, щоб у нас не було вологості всередині. Також у нас в комплекті знаходяться ось такі поліетиленові мішечки. Це для того, щоб вимірювальний зонд можна було сюди сховати, так ось акуратно прив'язати, і щоб він не контактував з вологою. Ось це у нас. Це у нас пристрій, який допомагає цьому приладу живитися від звичайної акумуляторної автомобільної батареї. Тут у нас є, власне, сам блочок, клеми на акумулятор. Ну, детальніше я вам про це розповім чуть пізніше. І також в кришці кейсу у нас знаходиться штанга, в яку вставляється сам вимірювальний зонд, для того, щоб ми могли тримати зонд на відстані від себе. А також у нас тут знаходиться документація. Формуляр написано. DP5V, ізміритель мощності дози. Бачу, їх тут в наявності є два. І всередині, відповідно, є відомості про консервацію, розконсервацію. Тобто це є ось така робоча документація. Отож, тепер давайте детальніше розглянемо сам наш прилад. Ось таким чином ми дістаємо прилад, відкриваємо верхню кришку і бачимо, у нас тут вимірювальну шкалу. Це є перемикач для того, щоб увімкнути-вимкнути підсвітку приладу. І в нас є перемикач режимів роботи самого приладу. Далі, у нижній частині футляру ми маємо зонд. Ось так він тут розміщений. І ось такий вигляд має. Так. Вставляємо зонд назад на його місце і відкриваємо чергове відділення нашого футляра. Ось тут, у футлярі, у нас в приладі розміщений відсік для батарей. До речі, батарейки до нього зараз дістати є проблемою, оскільки на той час використовувались батарейки КБ-1, так би мовити. Це такі військові випуски батарейок. Вони були більші, ніж сучасні пальчикові батарейки. Але, в принципі, це не є проблемою, щоб в сучасному світі заставити працювати цей прилад. Знімаємо кришку, бачимо, у нас тут прогумовано. Гума тут є, тобто можемо зробити висновок, що прилад сам є герметичним, водонепроникним, по крайній мірі має деяку її ступінь. І в цьому відсіку розміщуються батарейки. Загалом ось тут дві ці батарейки це є живлення самого приладу,
А ось ця батарейка відповідає за підсвітку самого приводу. Зразу скажу, що я знайшов вихід з батарейками таким чином, що купив ось таку батарею сучасну варта. Розібравши її, всередині ми знаходимо ось такі елементи, які по розмірах дещо схожі з елементами КБ1. І відповідно тут ми маємо плюс, тут ми маємо мінус. Давайте вставимо батарейки і увімкнемо привод. Ось таким чином, дотримуючись полярності, ми вставляємо наші елементи живлення. Як бачите, з цієї батареї елементи непогано сюди входять. Так, вставляємо ще батареєчку на підсвітку і можемо закривати наш привод. Можливо, кришечку правильно вставити, щоб ми могли загвинтити ось такий от гвинт і прижати, щоб наш привод залишався, ну, хоча б водостійким. Повертаємо цю кришку назад, закриваємо, повертаємось до нашої передньої панелі і вмикаємо на перший режим, ось трикутничок, це є перевірка нашого приводу. Дивимось, стрілка наша пішла вгору. І ми бачимо, що привод наш готовий до використання. І придатний до використання. Як ви бачите на шкалі, є під основною шкалою ось така чорна риска. Якщо в режимі перевірки у нас стрілка знаходиться у межах оцієї зони, оцієї чорної риски, значить заряд батарейок знаходиться на оптимальному рівні і з приладом можна працювати. Ось ця кнопка, це є, ну так би мовити, по-сучасному ресет. Ми нажимаємо і ми скидаємо показники. Ну, в режимі перевірки ми бачимо, що вона не працює. Працювати вона буде в режимі вимірювання. І підсвітка. Зараз на світлі погано видно. Я вимкну світло і ми зможемо поглянути, як вона світиться. По-перше, у нас шкала, як ви бачите, є люмінесцентна. Тобто вона сама по собі світиться, а сама шкала вимірювальна підсвічена лампочкою. Вимикаємо лампочку, вона світить і без того, як ви бачите. Може, камера не передає. Так, камера слабко передає, але можу вам сказати, що її достатньо видно. Вмикаємо підсвітку і ось лампочка нам підсвічує шкалу. Так, з цим ми розібралися. Далі, щоб підготувати наш прилад до роботи, ми маємо увімкнути наші головні телефони. Наушники, по-простому говорячи. Мають навушники ось такі контакти. І отвір для їх підключення знаходиться от з цього боку. І ми, так як в розетку їх вмикаємо. Можливо, з першого разу у нас не вийде, оскільки контакти тут зі зрозумілих причин окислені, оскільки приладові
не 1 і далеко не 5 років. І дістаємо далі наш зонд. Так. Зонд у нас має кілька режимів. Так, ми бачимо, ось тут є буквочка, оце знаходиться, ну, воно не має такої форми, але загалом це, так би мовити, є як стрілочка. Тут ми маємо режими самого зонта. Тобто це є гамма, випромінювання ми міряємо. Коли ми переводимо на буквочку Б, яка ось тут, це ми можемо міряти бета-випромінювання, яке має меншу проникність, і відповідно для його вимірювання ми маємо ось таке віконечко в металі. І тут є ще такий режим, буква К. Це є контрольний режим. Тобто ось тут у нас знаходиться контрольне джерело радіоактивного випромінювання. Воно ззовні захищене металом, крізь який випромінювання, ну, якщо і проходить, то достатньо слабко. І з допомогою цього ми можемо побачити, чи взагалі прилад працює. Отож, повертаємо зонд в режим, так, хай буде гамма випромінювання. Коли ми міряємо гамму, у нас віконечко закрите металом, оскільки гамма проміння проходить крізь метал досить легко. І переводимо на режим, самий нижній режим, на 0,1. Так. Зараз ми бачимо, що, можливо, на камеру не видно буде, що стрілочка на самому низу злегка потріскує. Ось зараз з допомогою головних телефонів ми почуємо, як у нас звучить нормальний природний фон. Сподіваюсь, вам було чути. Вимірюється він, ще раз нагадаю, на режимі 0,1. Далі, щоб перевірити, чи взагалі дійсно він працює, ми можемо в контрольний режим його виставити. Тобто беремо нашу буквочку К, переводимо до нашого віконечка контрольне джерело і чуємо ось такий вовод тріск. Це є звук уже підвищеного радіоактивного фону. Коли цей прилад видає такий тріскот, значить тут знаходитись небезпечно. Загалом ми бачимо, що тут режимів вимірювання є кілька. Вимірюється в мілірентген-годинах радіоактивність цим приладом. І ось на цьому шильдику є норми. Тобто ми бачимо, що в режимі одиниця вода і відро в нормі повинні мати 4, не більше. М'ясо, сире або тушка в режимі 10 повинно мати не більше 20, тобто 10, а ні, все ж таки 20. І загалом також ми маємо подвійну шкалу на самому табло, де
ми бачимо рентген години і мілірентген години. Давайте повернемо наш зонд в нормальний режим. Режим вимірювання гами. Хочу також сказати, що в цій табличці для нормального життя дані вказані сильно завищені. Тут дані вказано на випадок якоїсь радіаційної катастрофи або ж ядерної війни. І в нормальному житті повсякденні такі норми є недопустимими. В нормальному житті такі норми є набагато меншими. Далі хочу вам докладніше ще розповісти про ось той блок живлення, який допоможе нам заживити прилад від автомобільного акумулятора. Вимкнемо сам прилад, виставимо наш перемикач на 0. Так, підсвітка в нас не працює. І перейдемо знову ж таки до батарейного відсіку нашого. Відкручуємо кришку з елементами живлення. І, як ми бачимо, що ось сама кришка блоку живлення від акумулятора, вона також має дуже схожу будову. Виймаємо наші імпровізовані елементи КБ1. Так, і відкриваємо ось цю пластикову кришку. Так. Ага. Ось тут ця пластикова кришка у нас пригвинчена ось цим гвинтом. Його потрібно відкрутити, інакше ми саму кришку не знімемо. Так. Знімаємо кришку. І бачимо таку плату живлення. Загалом воно вставляється ось таким чином сюди. Закручується, знову ж таки, таким же самим гвинтом. І у нас це все знову є герметично. І тут є ще такий момент, що тут є такі імпровізовані перемикачі. Тобто ми бачимо, що даний прилад може працювати з акумуляторними батареями на 12 та 24 вольти. І ось таким чином воно тут перемикається. І повертаємо назад. О, перемкнули. Працює тепер воно у нас на 12. І відповідно, коли ми цей блочок встановили, тоді по дротові, який має чималу довжину, ми можемо ось ці кільця накидати на клеми акумулятора. І взагалі цей прилад для військових призначався, коли під рукою не було елементів живлення батарейок, військові могли під'єднати цей прилад до акумулятору свого транспорту. Отож, загалом, що ж можна сказати про ось цей прилад? Прилад є, в принципі, достатньо надійним, достатньо універсальним у використанні в плані джерел живлення. Але, як ми бачимо, він вже є морально застарілим, він є громістким, тобто весь комплект потрібно тягати з собою цей дерев'яний кейс, все воно є важке. Сучасні прилади для вимірювання радіації є набагато компактніші, набагато легші, поміщаються ледь не в кишеню і загалом зручніші у використанні. Також є вони більш інформативніші, мають набагато більше
саме можливостей для вимірювання. Але в наш час, в принципі, якщо ви десь в своїх дідусів, бабусь знайшли ось такий прилад, десь на горищі, можливо, то не викидайте його, можливо, він є ще робочий. І, звичайно, не доведе Господи, але, можливо, він ще і пригодиться. Загалом, навіщо пригодиться? Багато зараз є всякого в інфопросторі, але ми про це не будемо говорити. Краще все-таки, щоб він нам не пригодився для його прямого призначення, тобто для вимірювання радіації. А з вами був канал Про все. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей у наступних відео. Дякую вам.